Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтиба». Мене звати Ірина Шуптарська. І за миті розповім вам, чим же в Тернополі цього дня сьогодні у випуску. Депутати Тернопільщини прийняли бюджет області на 2016 рік. В ОДА новий керівник департаменту освіти. Благодійний фонд «Карітас» запрошує переселенців на святвечір. На другій сесії обласної ради 4 січня вирішували чимало питань про те, чи не найбільше присутніх цікавив бюджет 2016 року. Близько 7-ї вечора депутати обласної ради його таки затвердили. З 50 питань на порядку денному сесії обласної ради бюджет Тернопільщини розглядали 15-тим. На головний фінансовий документ вплинув і оновлений податковий кодекс. На рівні держави прийнято зараз єдину ставку оподаткування податку на доходи фізичних осіб на рівні 18%. Це стосується всіх без виключення. В попередніх роках було 15% і 20% в залежності від рівня заробітної плати. Наступний суттєвий показник – це вдвічі зменшення нарахувань на заробітну плату, тобто зменшення єдиного соціального внеску. Він складав десь 41%, зараз складає 22%. Такі корективи мають позитивно вплинути на легалізацію заробітної плати, запевняє директор департаменту фінансів. Важливою є і підтримка області з казни України. Основні показники трансфертів, тобто дотацій і субвенцій з державного бюджету, складають близько 4 мільярдів гривень. Основні з них два показники. Це 1 711 000 000 – це пільги і субсидії населенню, ви знаєте, зараз така політика в державі, і майже 1,5 мільярда гривень на допомоги сім'ям з дітьми і малозабезпеченим сім'ям. Власні доходи складають 271 мільйон гривень, з них левова частка – це 202 мільйони гривень – податок на доходи фізичних осіб. Степан Іванович запевняє, обласного кошторису вистачить на всі заплановані видатки. Щодо бюджету на енергоносії, то і він закладений у повному обсязі. Тут потрібно врахувати й те, що завдяки порівняно теплому грудню вдалося зекономити. До того ж, в державному бюджеті є стабілізаційна дотація, на яку вода розраховують і цьогоріч. Оскільки наша область менш потужна за доходною базою, як інші області, тому і як компенсатор ми отримали із 2 мільярдів майже 100 мільйонів гривень. І надіємося, що в цьому році теж такі кошти будуть, а вони будуть обов'язково, тому що резерви закладені. І в першу чергу ці кошти будуть спрямовуватися якраз на заробітну плату. Ну і енергоносії, як теж захищену статтю видатків. Загальний обсяг обласного бюджету 2016 року складає більше 4 мільярдів гривень, а трансфер з державного бюджету – 6 мільярдів. Попит на алкоголь у період новорічно-різдвяних свят посилює і пропозицію, зокрема від шахраїв. Останні ж, кажуть, у податковій міліції не нехтують зайвою можливістю наживитись на людському здоров'ї, а тому все частіше підробляють горілчані напої. На Тернопільщині виготовляли і тут же продавали фальсифікований алкоголь. Це напередодні Нового року виявили працівники податкової міліції. Причетних до шахрайства осіб затримали. Сьогодні триває досудове розслідування. Під час санкціонованих обшуків, які проводилися у підпільному цеху, в місцях реалізації фальсифікованої продукції, було вилучено 1500 пляшок фальсифікату, 495 марок акцизного податку з ознаками підробки, спирт, знаряддя, яке використовувалося для вироблення даного фальсифікату, ну і значну кількість порожньої тари та корків. Підроблена продукція, будемо казати, виготовлялась під видом брендів відомих українських виробників та упаковувалась відповідним чином з метою надання їй товарного вигляду. Кілька таких же злочинів працівники податкової міліції фіксували і протягом усього 2015-го. Так, до прикладу, за минулий рік вони вилучили фальсифікованих підакцизних товарів на суму майже 4 мільйони гривень. Тож, аби заощадити і власні кошти, а головне – зберегти своє здоров'я, у фіскальній службі радять тернополянам бути більш уважними. Область виготовлення нашої горілки є 19 код. Тобто, наша горілка, яка виготовляється, має код 19. Якщо, може, пам'ятаєте, колись на автомобільних номерах код був 19, 14 і це. Тут ми бачимо код 11, так. Бачимо, на нових пляшках це має бути нова етикетка. Значить, при використанні тари такого типу, то
має бути корок закручувати щільно, і корок тут, корок не закручений майже руками. Також однією з ознак – це є наявність осаду. До слова, за виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв і використання підроблених акцизних марок Кримінальним кодексом України передбачене позбавлення волі терміном до 10 років. Освітяни Тернопільщини отримали нового керівника. Директором Департаменту освіти та науки Тернопільської облдержадміністрації стала Ольга Хома. Більше розкажуть наші кореспонденти. 5 січня урочисто представили нового директора Департаменту освіти і науки Тернопільської ОДА. Ним стала Ольга Хома. До цього вона працювала начальником відділу освіти Козівської райдержадміністрації. Заступник голови Тернопільської ОДА Іван Бабійчук каже, очікує від нового керівника позитивних та ефективних змін. Того креативу, який повинен покращити освітню послугу. Наша дитина повинна мати можливість отримувати якісну послугу. Значить, її повинні підготувати до життя, складного життя. Значить, щоб вона була готовою, щоб вона була конкурентно спроможною порівняння до інших дітей, які є там з інших областей чи навіть з інших країн. Щоб ми давали настільки якісну освіту, щоб наші діти були конкурентно спроможними у 21 столітті. Оцього цих змін від департаменту освіти, від нового керівника департаменту освіти, я очікую. Нова очільниця, в свою чергу, зазначила, успіх галузі залежить від допомоги і підтримки всього освітянського колективу області. Ми не повинні зрадити бажання наших дітей, бажання рости, навчатися і працювати у нашій державі. Я вірю в вас і в ваш професіоналізм, що вашими знаннями, вашими вміннями і вашою підтримкою, повірте, на яку я дуже надіюся, ми зможемо створити ту освіту, де ми будемо мати націю гідну. Нагадаємо, перед Ольгою Хомою керував освітою Тернопільщини Любомир Крупа, який тепер обіймає посаду заступника голови обласної ради. 6 січня Карітас готує благодійну вечерю, щоб подарувати людям відчуття щастя та радості у переддень Різдва. Кого запрошують на гостину, дізнаєтесь далі. Аби вимушені переселенці відчули різдвяний настрій та родинний затишок, благодійний фонд «Карітас» запрошує їх 6 січня на святвечір. Обіцяють і традиційні передріздвяні страви, і вертеп, і колядки. Зародилася така добра ідея і думка, щоб цього року на святвечір ми, власне, не тільки розділяли ту радість різдвяних свят зі своїми рідними, близькими, але також і залучили до цього тимчасово, або можна сказати, і декого, і постійно переселених осіб з Донецька, з Луганська, а також з поселень Криму. Проект «Психологічна допомога вимушеним або постраждалим переселенцям» в Карітасі існує вже 2 роки. За цей час, розповідає Андрій Марчук, фонд допоміг більш як 300 сімей. На цей раз вирішили поділитися настроєм. Нам би дуже хотілося, щоб вони більше запізналися з нашими традиціями, з нашими обрядами. Я не хочу ображати, бо, можливо, і в Донецьку також, і в Луганську є святвечори. Але, очевидно, в час такий неспокійний, в час, коли дуже багато є переживань, в час, коли люди знаходяться в таких депресивних, в шокових станах, цей святвечір допоможе їм через Христа народженого більше заспокоїтися. Відбудеться вечеря в приміщенні благодійного фонду «Карітас», що на вулиці Замонастирська, 1. В період новорічно-різдвяних свят люди не забувають і про бійців АТО, які зараз перебувають на Сході. Саме для них підготували подарунки вихованки єдиного в Україні колегіуму для дівчат, який знаходиться в Зарваниці. Незважаючи на те, що свято Миколая уже минуло, учениці Зарваницького колегіуму знамення підготували для бійців АТО подарунки. Серед них і маскувальна сітка, яку дівчата плели своїми руками. На свято Миколая воїнам АТО ми робимо маскувальну сітку, а також подарунки. Ми молимося за них кожного дня і дякуємо їм за те, що вони оберігають нас. Окрім сітки та молитов, школярки підготували для військових і інші подарунки. Кажуть, у них бійці знайдуть щось і для душі, і для тіла. Ми також хотіли поділитися із промінчиками любові і вдячності до захисників нашої вітчизни. І зробили їм такі маленькі різдвяні подарунки. У мішечки ми поклали шкарпетки, щоб їм було тепло, шоколад, щоб їм було солодко.
Склали також патріотичні файнички, а також туди ми поклали іконку Зарваницької Матері Божої, що охороняла їх від пулів і снарядів. Кілька тижнів тому отці із Марійського духовного центру в Зарваниці повернулися із зони АТО. Збираються туди і після Нового року. Якраз ними і передадуть учениці колегіуму свої подарунки бійцям. Головне завдання, знову ж таки, церкви і її участь у цих подіях, які відбуваються, це показати, що ми є разом з народом, що ми є та церква, яка готова служити нації, що ми є та церква, яка пропагує ідеї добра, справедливості, любові, милосердя, прощення. Чергова поїздка зарваницьких капеланів на схід швидше всього відбудеться в період між Різдвом та Йорданом. Тернополяни доводять, що створити святковий настрій своїми руками неважко. Для прикладу, з десяток українських етноприкрас у вигляді ангелів можна зробити за вечір. Як саме, дізнаєтесь у наступному сюжеті. Сіно, нитки і ножиці – мінімальний набір, який потрібний для виготовлення різдвяних ангеликів. Тернополянин Олег, використовуючи лише природні матеріали, сам робить іграшки для дому та сім'ї. Набираємо сіно і набираємо, випрямляємо цей пучочок, щоб у нас були рівненькі травинки, травинка до травинки. Пізніше ми беремо його, просто обрізаємо, звичайно, і складаємо його в таку дугу, щоб вийшло ось таке. Крила точно так само перев'язуємо посерединці крила, беремо цей пучочок, складаємо, перев'язуємо, тут обрізаємо і виходить, трошки розпрямляємо і теж перемотуємо його ниточками. Причіпляємо його на плечики. О, десь ось так. Ще кілька штрихів – підрівняти крила та вчепити німб, і ангел готовий. Таким же чином можна робити ангеликів із ниток. Технологія практично один до одного. Оце будуть у нас крила. Їх треба просто розрівняти і прошити ниточками. А це в нас вже змотано такий клубочок, має бути тільце того ангелка. Якщо його разом перемотати, воно відповідно виходить. От готовий елемент ангела. А почалося все, розповідає, з того, що живучи в Україні, купляти іграшки та прикраси на свята довелося китайські. І в нас всі магазини забиті китайськими іграшками, які... Ну, тяжко сказати, що це таке, ну, завжди якась тваринка, але не зрозумієш, що це таке. Ну, і подумав, чому не зробити нашу якусь іграшку з простого матеріалу, яке би було незатратне, і тому доступно любому зробити такий виріб. Зараз Олег переважно робить ангелів подарунок рідним та друзям, інколи виготовляє їх і на замовлення. Але, каже, технологія настільки проста, що впоратися можуть і діти. Ну, я зробив такі три ангелика, це я роблю вперше, ну, мені подобається це. Робиш на свій смак, а не вибираєш. В магазині його треба вибрати, яке треба підбирати, а тут можеш собі сам уявити і створити те, що ти хочеш. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.